Картопелька ріднесенька, незаморська. Виростив сам та обробив земельку дизельним мотоблоком «Зоря». А чому обрав мотоблок «Зоря»? Бо мені його порадили. Тому що він надійний, його хвалять і він працює. Купуй мотоблок «Зоря». Я маю дизельний мотоблок «Зоря» і дуже задоволений. Чому? Бо він надійний і мені його порадили. Його хвалять. Купуй мотоблок «Зоря». Залізака.com.ua